України у боях захищають кордони нашої держави. У 2014 році, коли стан війська був катастрофічним, на допомогу прийшла вся країна. Звичайні люди організували доставку на передову усього необхідного – від харчів та одягу до військової техніки та зброї. Не залишилися осторонь і миколаївці. Зараз ситуація із забезпеченням інакша, та українці продовжують допомагати армії. Продукти давали, гроші давали. Отношусь положительно, да, иногда помогал. Ну, я вещи приносил на пункт сбора, вот. Так что по-скромному, вибачте, чем смог. Ми навідались до одного із волонтерських постів міста. Сьогодні тут чергують Олена та Валентина. Жінки вважають піклування про захисників своїм святим обов'язком. Без допомоги вони не справляться. Я вважаю, що це дуже корисна річ. Вони в сусідньому бліндажі не зможуть собі там купити теплі шкарпетки, ковдрочку. Ну, не продаються вони там. Майже кожного дня від небайдужих мешканців міста жінки отримують гостинці для військових. Іноді це буває там одноразові склянки, вологі серветки, або ж як от в'язані нитки, які потім дівчата в'яжуть шкарпетки, теплесенькі шапочки, і тоді взимку їдуть вони в сектор. Це буває і кава, і чай, і просто можуть залишити гроші на необхідне. Однією з основних функцій цього волонтерського посту є допомога учасникам АТО, які подорожують містами України. Це у нас міні-зал ожидання для воєнослужащих, які переміщаються. Тобто і не завжди виходить, в цей день є білет. Или в этот день есть этот поезд, или ему на следующий день утром будет там или в обед будет идти автобус. И так как им порой негде остановиться, они останавливаются у нас. Саме тут учасники воєнних дій можуть випрати речі, поїсти, відпочити, почитати друковану літературу та подивитися телевізор. Дякувати цим людям, які допомагають, і без них було б дуже тяжко. Знаєте, ми коли дуже довго їздимо в поїздах, в дорозі дуже довго, то ці такі центри дуже допомагають відпочити, і, ну, дуже смачно поїсти. І, ну, в принципі, то без них було б дуже тяжко. Для облаштування волонтерського посту безкоштовно було виділено приміщення на залізничному вокзалі міста. Щотижня підприємці передають сюди харчі та воду. Все інше від меблів до цукру на піст приносять мешканці міста, яким небайдужа доля країни. Тут як би хто як може. Хто рублем, хто кілограмом сахара, хто своїм временем, але тут все основано на добровольчій основі. До речі, здійснити свій гуманітарний внесок для української армії можна до центру волонтерів на Малій Морській, на волонтерські пости, на залізничному вокзалі, автовокзалі та на вулиці Адміральській.